гаражів, які встановлені без оформлення земельних ділянок під ними. Ну, є інформація за гаражі, під якими оформлені земельні ділянки. Це кількість десь 62 одиниці. Із них є гаражні кооперативи, в яких укладений договір оренди, і є гаражі, які знаходяться в користуванні громадян, 43 по кількості. А щодо кількості, які встановлені без оформлення земельних ділянок, то це необхідно проводити інвентаризацію, вона не проведена. Ми про ці гаражі говоримо. Я як депутат і член бюджетної комісії вже друге скликання задаю це питання вже шостий рік. Чому ми не можемо провести інвентаризацію? Я наведу приклад. Коли у нас була проблема 2 роки назад з зупинками в місті Сміла, то теж у нас було 19 зупинок в місті, а остальні всі не були на, не стояли на балансі. Собрались ми в кабінеті, обговорили 10 хвилин, і через 2 неділі були всі зупинки поставлені на баланс. В чому проблема провести інвентаризацію по цим гаражам? Це необхідно тут утворити комісію для проведення, потім звільнити від поточної роботи конкретних посадових осіб, тому що це необхідно десь, ну, період часу якийсь встановити для цього. Це кошти необхідні, я так розумію, тому що це треба виділяти транспорт. І... Це питання по гаражам навіть ближче не до управління житлово-комунального господарства, а до управління архітектури. Коли розроблялись існуючі правила благоустрою, в тому числі там є процедура демонтажа тимчасових споруд. На жаль, і я спілкувався з паном Клименком, ми з ним спілкувалися з цього питання, такого визначення, як незаконний гараж, немає взагалі. Його можна якось віднести до якоїсь тимчасової споруди. В 16-му році я починав вносити зміни в правила благоустрою. Так вони вносяться і по сій день. Ми будемо робити ці зміни. Ми домовилися, що ми створимо робочу групу разом з управлінням архітектури, тому що управління ЖКХ нічого там не зробить. Правила благоустрою, які писались, якщо не зраджує пам'ять, в 2012 році, вони писались разом управління житлово-комунальної, управління архітектури, їх разом, тому що там розподілені функції. От є п'ятно, застроєне гаражами. Ми вважаємо, що вони там, ну, стоять неправильно. Ну, правильно, так? Да? Просто-напросто дивитися, що там по генплану передбачено. Якщо там не передбачено об'єкти громадські... А люди платять, це як варіант, якщо це не заважає місту, правильно? А якщо міста, де вони можуть, де не можуть. Я не можу стояти. Дослухайте, будь ласка. Якщо це конкретний випадок, Почапаєва, да? Чи яка це у нас? Ну, да. Житомирська, так? Да? То тут, ну, місто, мабуть, треба брати на себе витрати, відводити прибудинкові території. Я, центр города. Або детальний план території, де не буде вказано, що там немає гаражів. Давайте ви сумісно з заступником, першим заступником, секретарем міської ради, який зараз відповідає за напрямок архітектури, напрацюйте, будь ласка, до березня місяця на бюджетну комісію, які у вас є пропозиції з цього питання. Бо так ми будемо це катати вату, будемо ще декілька років і нічого з цього не зробити. Юля. Щоб знайти зараз в програмі задачі тих відповідальних осіб, хто цим повинен займатися. Питання і немає. Потім встановити срок там 3-4-5 місяців, півроку, зробити інвентаризацію. Просто перше питання – треба зробити зміни до програми благоустрою. Хто це буде робити? От цим питанням треба на наступну бюджетну комісію у березні місяці, щоб хтось з вас, чи ви там, ну, хто відповідає за цей напрямок, міський голова приділить, дали нам конкретну відповідь. Чесно, ну, можна завдання рисувати різні. Якщо стоїть мова за те, щоб ці гаражі убрати, це одне. Якщо стоїть мова, щоб їх узаконити, це зовсім інше. Що вообще потрібно? Впорядкувати. Давайте так, що значить впорядкувати? Зрозуміть, що за гаражі. Де доцільно, де не заважає генплану, узаконити. Дивіться, є гаражі, грубо кажучи, ті самі кооперативи, тільки вони не узаконені. Які? Ні, є. Є масив гаражів, які там забудовані, хоча вони пишуться тимчасові споруди. Але вони не узаконені, вони не платять податок. Але люди готові. Знаю, люди готові сплачувати і, ну, організувати, створити, узаконити кооператив. Потрібно, значить, крок від них і від вас. Що для цього треба? Пропоную інше. Я ж все почав. Я не розумію. Давайте не підведемо його під ТС, але не як комерція, зробити другу розцінку людям.
Та люди готові. Підрівняти хоча б по оренді землі під гараж. Це варіант, тому що через землю ми не зможемо не виділяти. Не підемо ми через землю. Землю тимчасово, але це буде не гривня 80 квадратних, 3 гривні, як комерція, квадратний метр, а грубо кажучи, 30 копійок. Два слова, по землі, вже ж не раз це питання піднімали. Не піде воно. Ми не можемо земельну ділянку під гараж, ми ж хотіли, 90% ніхто не платить. Це приватизація. Не то, що приватизація. Можна виділити 100 квадратних метрів під гараж. Но да. Повинно бути в генплані. Раз. Да. Повинно передбачено детальним планом передбачено, що я тут гаражі стоять, там це квартири. Так, ну я. Ні, ну от реально, то, що Сергій Анатолійович каже, можна дійсно подумати, як тимчасово спорити. Якщо це буде якісь 300 гривень в місяць, ну я в сторону, чи 200, а їх це гаражі 1000. Да. От тобі копійка свіжа.